Skyranger – це невелика переносна безпілотна літальна система вертикального зльоту та посадки виробництва американського промислового конгломерату Teledyne. Дрон розроблений як квадрокоптер і відносно легкий, роблячи його переносним. Підйомні опори тримаються зовні на опорних кронштейнах, і весь блок влаштований на простому чотириточковому посадковому вузлі. Набір камери оптики розташований під блоком, дозволяючи безперешкодно переглядати місцевість навколо та під дроном. Окрім очевидної військової цінності, безпілотник може бути ефективним у прикордонному контролі. Безпеки. Основною моделлю є Skyranger A70. Дрони Skyranger виготовлені з вуглецевого волокна та магнієвої конструкції. Система має напівавтономну систему навігації, яка базується на GPS, а корисне навантаження – максимум 7,7 фунтів 3,5 кілограма. Польові модифікації безпілотника можуть зробити його платформою для прямого нападу, якщо натиснути. Під час війни безпілотник може досягати висоти до 15 тисяч футів 4570 метрів під час польоту на швидкості 56 миль на годину. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!